Так. Дрова грабові. Рубає вуйця. І букові. Букові теж. Вуйця молодець. Він має це все згребсти докупи на пекарню. Головне, як я завжди кажу, головне кредо вуйця. Стремління, труд, знання. О! Стремління, труд, знання, хлопці. Вуйця не боїться ніякої роботи. Що би йому не дав, що би йому не задав, вуйця каже, що все зможе. З Божою допомогою. Молодець! Так держать вуйця. Ну а чо ні? Ти сьогодні вуйцю сі накачає трохи? Я вже колись рубав дрова, знаєш? Ну. Вже не раз, вже багато купив. І добре діло, і заробіток, і спортзал. Оце, як то кажуть, примітивна оцінка праці. Але і трошки є об'єктивності. Ну. Але це про практичний хід. А як же? Тому що хліб всьому голова. Так, сидіти, чекати, на що чекати? З моря погоди. А це буде хліб на дровах, і що рубає вуйця. Це буде дуже смачний і запашний хліб. Це на дровах. Так, мені як дозволять лабораторію зайти, я зніму їх під честь. Це буде велика честь, бо я ще там не був, навіть я не був. А я був. Так. Не бачу, як то є. У мене не буде показувати всю лабораторію, лише там, де хліб печеться. Чуть-чуть так? Так. Да. Ну. Так що, отакі от пироги. Так що, любі друзі, будьмо уважні. Коли робимо роботу, і працюємо з охотою, і з любов'ю. Ви бачили? Хто на шосі вчив, не вуйця? То льотчик. Ну. Хоче в космос полетіти завчасно. Ми краще будемо більш приземлені. Мені навіть більше подобається, знаєш, бо вони на низькопрофільних, знаєш, цих катаються. Так. Ну просто люди люблять скоро. Типа на їжаку? Так. А я дивився отого на поле, ото вже капець. Оті во, що їздять на тих горних висотах. О! Які вони в болотах цілі. Я вже скоро планету 3 беру і їдемо на болота. На болота, так? Ну а чо ні? Може відкриваємо сезон? А, мови немає. Якусь... Всіх скутуристів, ті всі, знаєш, мотоциклістів. Все повністю. Якусь волинянку купимо, та й погнали. Ну. Коли відкриваємо сезон? Та вже сьогодні ні, хіба завтра. А в неділю кого ближче? В неділю четверту? Четверто. Ну, в общем, ми це обдумаємо, перетремо. Бо треба... Я ще в озері маю плавати. В якому? То, що в парку? Так, та, на тій штуці. З чупачком? Ага. А то що за штука? Ну, так. Від лампи. А, то від лампи. О, точно. Там така штука від лампи у нас є. Ну, і ми хочемо на ній поплавати, але її треба заізолювати. Цим. Ну. Як то? Герметиком. А там дірки. Тут? Тут є. Скільки? 20-піксельна? Чи... Я не знаю, яка тут дірка в тебе? А! Там, коротше, то. 12 мегабайт. 12, каже вуйцю, 12 мегапікселів. Ну. Але мені кажеться, що більше. 12. Просто 100% передача кольорів на піксель. Ага, от в чому загвоздка, я навіть таке не знав. 100%... В Samsung Galaxy 6, наприклад, 16 мегапікселів, більше. Ага. Але там 5% кольорів на піксель. А тут? Тут всіх 100. Йой. Ні, то видно, все якісно так. Вообще. 4К підтримує, але от. Ми це знімаємо, то... От, наприклад, цей горіх, як от... НД якість того, 30 кадрів в секунду. Це 30 кадрів в секунду? Так. Вуйцю, давайте, а 3... коли я знімаю щось таке серйозне, то я знімаю 60 кадрів в секунду. Ну нічого, якщо що, то ми ускоримо, ніхто не додав. Там, де ми копали гроби, там перші кадри такі, то я знімав 4К. Якщо що, то ми ускоримо. Ну все, ми ускоряємося і печемо. Додому їсти пироги.